Літо в розпалі, а з ним і оздоровча кампанія. Цьогоріч у Дніпрі приймають дітлахів 106 пришкільних таборів. 104 вже завершили роботу. У них оздоровилося 7,5 тисяч хлопців та дівчат. Зміна ще у двох закладах триває до 16 липня. Окрім пришкільних таборів, у місті працює табір «Діти Дніпра». Там вже безкоштовно відпочили понад 2 тисячі школярів. Попереду ще 6 змін, тож набратися сил зможе ще більш ніж 1000 дітей. Як організована дитяча оздоровча кампанія 2021, загалом на Дніпропетровщині. У студії відкритого розкаже заступниця голови Дніпропетровської облдержадміністрації Ольга Горб. Вітаю вас. Вітаю. Для початку розкажіть, будь ласка, скільки таборів працює цьогоріч в області, пришкільних та заміських? В нас проживає більше 350 тисяч дітей, і тому ми заздалегідь планували літній оздоровчий відпочинок наших дітей. І дуже приємно, що усі територіальні громади, а в нас їх 86, запланували цей відпочинок, і ми розпочали оздоровчу кампанію своєчасно і в повному обсязі. Так, наразі на території Дніпропетровської області працює 238 пришкільних таборів. В сільській місцевості організовані підвози дітей, шкільні автобуси продовжують працювати. І навіть з самого маленького селища ми маємо можливість дітей направляти до пришкільних таборів. Але не лише пришкільні табори працюють в області. Відкрилося 13 заміських дитячих таборів, де також можуть відпочивати діти. І працює цілорічно наш обласний комунальний заклад «Перлина Придніпров'я», яка також відкрилась для літнього відпочинку маленьких дніпропетровчан. Скажіть, будь ласка, скільки дітей регіону вже встигло оздоровитися та скільки ще планують потрапити до табору? Ми плануємо, що за літню кампанію оздоровиться приблизно 100 більше 100 тисяч дітей, і дуже приємно, що ця організація на такому значному рівні. Наразі оздоровлення пройшло майже половина від цієї кількості, і ми продовжуємо займатися цим питанням. Який режим дня передбачений для відпочиваючих? Та скажіть, будь ласка, чи змінилися якось правила перебування дітей у таборах через карантинні обмеження? Якщо казати про пришкільні табори, вони працюють у першу половину дня і вихідні субота, неділя. А якщо казати за табори, які знаходяться на повному пансіоні, то діти заїжджають на зміну. Це зміна по кількості днів визначається самим табором, це від 10 до 20 днів. І діти перебувають на 100% пансіоні, тобто цілодобово вони знаходяться там. Усі табори мають надлежащу підготовку, це і дезінфектори, і проводяться вологе прибирання. Окремо ми приділяємо увагу тому, щоб не було ніяких питань на харчоблоках, і це питання також є на контролі. Розкажіть, будь ласка, про військово-патріотичну гру «Сокіл Джура», коли обласний етап змагань, та скажіть, чи можна таку гру назвати активним відпочинком для школярів? Майже усі школярики мають можливість займатися цією грою, тому що в них є три вікові категорії. Перша категорія – це від 6 до 10 років, друга категорія – 11-14, і старша група – 15-17 років. Тобто задіяні усі бажаючі. Діти на протязі усього року тренуються, вивчають історію України, вивчають історію козацтва. Вони відвідують військові частини. Коли розпочинаються етапи відбіркові, вони розділені також на три етапи. Перший етап – це коли визначаються кращі з найкращих на територіях. Потім проходить обласний, регіональний відбір. Остаточний тур проходить в кінці липня в Чернівецькій області. Розкажіть, будь ласка, про оздоровчу кампанію для дітей сиріт, для дітей, які у багатодітних родинах. Як цього року з цим обставини? Кожного року це питання також на контролі, виділені кошти як з місцевих, так і з обласного бюджету. Діти мають можливість оздоровлятися не лише на території Дніпропетровської області, є також і державна програма.
Наразі ми отримуємо путівки до таких таборів, як «Молода гвардія» та «Артек Буковель». І понад 400 дітей вже змогли оздоровитися у цих дитячих таборах. Скільки ще є часу, щоб батьки змогли відправити своїх дітей до табору? Якщо казати за роботу пришкільних таборів, вони будуть працювати до кінця липня, а оздоровча виїзна компанія, вона буде проходити до кінця серпня. Дякую, що завітали до студії «Відкритого». Сьогодні ми спілкувалися із заступницею голови Дніпропетровської облдержадміністрації Ольгою Горб. Говорили про дитячу оздоровчу кампанію 2021 на Дніпропетровщині.